кожний пакет десь по 11 кілограм, 10. Туди входить все, і олія, і консерва, і борошно, де борошно, де й сілі, де є крупи різні, макарони. Десятки пакунків з хімією, одягом, медикаментами та продуктами. Від початку повномасштабного вторгнення приміщення Львівської церкви Гефсиманія перетворилось на волонтерський склад. Старший пастор каже, тепер їхній храм можна назвати справжнім гуманітарним хабом. Бог тільки. Він звів нас з людьми, яким потрібні були продукти. А інші позвонили, що в них є продукти. І ми почали думати, де взяти машини з Польщі, забрати, привезти на склад, передати в Харків. І потихеньку розгорнувся такий гуманітарний хаб. Віряни церкви надають прихисток і харчі вимушеним переселенцям і жителям міста, які мають потребу в продуктах. А також доставляють гуманітарну допомогу у найгарячіші точки на сході і півдні України. Волонтерство – це, це тоді, коли робиш по поклику серця і за це не хочеш грошей. Називається так. Це не заробіток. Так що у мене волонтерство. Три своїх машини спалив на востокі. І слава Богу, що люди допомагали купувати далі ремонтувати. Пастор Микола Литвиненко приїхав зі Скадовська. Там він був священнослужителем у місцевій церкві. Тепер свою діяльність продовжує у храмі Гефсиманія. Тут також займається волонтерством, робить ремонт у церкві, а також розвозить допомогу на схід. Тут мені допомагають продуктами затаритись, їхати до хлопців, коли їздю. Їхати в ті церкви до старшого пастора Миколаєва, я от був недавно там, теж перевозили туди продукти харчування, бо вони там за неділю роздають до більше тисячі пакунків, возять по селам. Допомагають у храмі і переселенці зі Сходу. Приїжджаємо всією сім'єю. От тато зараз працює, допомагає на складі розвантажувати і завантажувати фури, фургони. От, а ми тут з братом та сестрою допомагаємо пакувати. Життя – то служіння просто, не знаю, поклик серця, я б сказав так. Приїжджає машина, там, якщо багато людей, то розгрузили швидко, швидко загрузили, коли треба. А приїжджає загалом це харчові продукти, засоби гігієни. Гуманітарна допомога надходить від іноземних партнерів. За один вечір у храмі встигають спакувати до 1500 пакетів. Від початку повномасштабного наступу церква перенаправила більше 800 тонн продукції. Макарони, два крупи, одна кукурудзяна, пляшка олії, такий набір. Анастасія Ярмоловська, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.